Малло Коельо почув про історію з Веронікою трьома місяцями пізніше, коли вечеряв у Парижі в алжирському ресторанчику зі своєю знайомою словенкою, теж Веронікою, батько якої був головним лікарем Віллетом. Згодом, вирішивши написати книгу на цю тему, він хотів було змінити ім'я своєї знайомої, щоб не заплутати читачів. Думав назвати її Бласкою, Едвіною, Марієцею або ще яким іншим словенським ім'ям, та врешті-решт, залишив усе як було. Коли йтиметься про його знайому Вероніку, він називатиме її його знайомою Веронікою. Коли ж йтиметься про іншу Вероніку, не буде потреби її якось іще називати. Бо вона і так буде головною героїною книги, а читачів тільки дратуватиме постійне нагадування про божевільну Вероніку, чи Вероніку невдалу самогубцю. До того ж, і він сам, і його знайома Вероніка з'являються лише в одному коротенькому розділі книги саме в цьому. Його знайома Вероніка обурювалася тим, що вчинив її батько, враховуючи й те, що заклад ним очолюваний. Прагнув до респектабельності, а сам він працював над дисертацією, яку мав представити на суд Високої наукової ради. Чи знаєте ви, звідки пішла назва Притулок для божевільних? запитала вона. З часів середньовіччя, коли кожен мав право шукати прихистку в церквах та інших святих місцях, право на притулок це річ зрозуміла для будь-якої цивілізованої людини. Як же міг мій батько, головний лікар притулку для психічно хворих? Поставитися до неї саме так, Пауло Коельо хотів довідатися в усіх подробицях, як воно сталося, бо мав для цього вельми поважну причину. Причина полягала в тому, що він сам опинявся в подібному притулку, або, як це частіше називають, у психлікарні, і сталося це з ним не раз, а тричі у 1965, у 1966 та 1967 роках. Заклад, до якого він потрапляв, називався санаторієм доктора Айраша в ріо де Жанейро. Чому саме його поклали до цієї лікарні він навіть і тепер не годен був зрозуміти. Можливо, батьків його бентежило, що він якось дивно поводився Напівсиром'язливий, напівекстравагантний. Він прагнув стати митцем, що в його родині сприймалося як найпевніший шлях на суспільне дно і до злиденної смерті. Коли Пауло Коельо над цим замислювався, а треба сказати, що зрідка він це робив йому здавалося, що справжнім божевільним був саме доктор, який погоджувався ізолювати його практично без жодних на те підстав, як у кожній родині, завжди легше звинуватити іншого, стверджуючи, нібито батьки не усвідомлювали, що чинять, приймаючи таке суворе рішення. Пауло засміявся, довідавшись про чудернацького листа до газети, залишеного Веронікою, зі скаргою на те, що поважний французький журнал навіть не знає, де є Словенія, ніхто через це не кінчатиме життя самогубством. Тому то цей лист і виявився марним, ображено відповіла його знайома Вероніка. Вчора я поселялася в готелі, й адміністраторка думала, що Словенія місто в Німеччині. Ця ситуація була йому знайомою адже багато хто з іноземців вважав столицею Бразилії аргентинське місто Буенос Айрес. Але крім того, що іноземці захоплено розхвалювали красу його столиці у сусідній Аргентині, спільність Пауло Когельо з Веронікою полягала ще й у згаданій події його теж колись поклали до психіатричної лікарні, і, на думку першої дружини, повинні були не випускати звідти ніколи. Але все ж таки його випускали, і от, залишаючи лікарню востаннє з твердим наміром, ніколи туди більше не вертатися, він пообіцяв собі дві речі: а, що він колись все це опише, і Б. що привселюдно торкнеться цієї теми лише по смерті батьків, бо не хотів завдавати їм прикрощів, адже обоє все життя картали себе за заподіяне. Мати його померла 1993 року, але батько, якому в 1997 виповнилося 84, був ще живий при повній свідомості й у доброму здоров'ї, попри емфізему легенів, хоча він ніколи й не курив, та попри споживання виключно морожених продуктів, бо так і не зміг знайти собі господиню, яка б вмирилася з усіма його диватствами. Отож, коли Павло Коельо почув історію Вероніки, то зрозумів, що може описати цю тему, не порушуючи своїх обіцянок. Хоча йому й ніколи не спадала думка про самогубство, він дуже добре знав світ психіатричної лікарні, всі процедури, відносини між лікарями і пацієнтами, переваги та прикрощі перебування у такому місці. Тому нехай Павло Коельо разом зі своєю знайомою Веронікою назавжди покинуть сторінки цієї книги. А ми продовжимо свою розповідь. Вероніка не знала, як довго вона спала, пам'ятала лише, що на мить прокинулася все ще з отима трубками в роті та носі, і почула, як хтось запитав: Хочеш, я тебе помастурбую. Але тепер, розплющивши очі і роззираючись по кімнаті, не знала, чи то була реальність, чи галюцинація. Крім цього моменту, не пам'ятала нічого, абсолютно нічого. Трубок уже не було, але тіло її було обтикане голками, до голови і до грудей, там де серце, були приєднані дротики, а руки були й досі прив'язані до ліжка. Вона лежала гола, тільки під простирадлом, і відчувала, що мерзне, але вирішила не нарікати. Простір, обмежений зеленою шторою, був заповнений її ліжком, реанімаційною апаратурою і білим стільцем, де сиділа, читаючи книгу медсестра. Ця жінка мала темні очі і темне волосся. Хоча, можливо, що то була та сама жінка, з якою вона розмовляла кілька годин а чи днів тому. Вони могли присвязати мені руки. Медсестра звела погляд, кинула безцеремонно Ні, і продовжила читати. Я жива, подумала Вероніка. Все починається спочатку. Доведеться побути тут трохи, поки вони не зрозуміють, що я цілком нормальна. Тоді мене випустять. І я знову побачив вулички Любляни, її головний майдан мости людей, що йдуть на роботу, і вертаються з неї. Люди завжди стараються допомогти іншим, щоб почувати себе кращими, ніж є насправді. Отож мені знову дадуть місце в бібліотеці, я почну відвідувати ті самі бари й дискотеки, говоритиму з друзями про несправедливість у світі та інші проблеми, ходитиму в кіно, гулятиму над озером. Я тільки зажила пігулки, тож тіло моє ще не понівечене. Я така ж молода, гарна, розумна, як була, мені не важко буде знайти собі приятелів, як і раніше. Кохатимуся із ними по квартирах або в лісі, і не без задоволення, але після оргазму відчуватиму порожнечу. Нам не буде про що говорити, і це не стане для нас откровенням. Почнуться надумані виправдання вже пізно, мені завтра рано вставати. І ми квапливо прощатимемося, взаємно уникаючи поглядів. Потім назад до своєї кімнатки в жіночому монастирі, читання нудної книги, телевізор з тими самими програмами, наставляння будильника, щоб прокинутися точнісінько, в той самий час, що й минулого дня, а тоді механічно виконувати свою роботу в бібліотеці, їстимо канапку в парку біля театру на тій самій лавці. Поруч з іншими, що теж обирають собі одні й ті ж лавки під час обідньої перерви, людьми з однаково відсутнім виразом обличчя, котрі вдають, що розмірковують над неймовірно важливими речами. Тоді знову бібліотека вислуховування пліток про те, хто з ким зустрічається, кому що болить, як ту чи іншу довів до сліз її чоловік. І мене не покидатиме почуття привілейованості я гарна, у мене є робота, я можу фліртувати, з ким мені захочеться. Отож вечорами я знову ходитиму по барах, і все повториться спочатку. Моя мати, яку, мабуть, цілковито шокувала моя спроба самогубства відійде від потрясіння і допитуватиметься, що я збираюся робити далі. Чому я не така, як усі, бо насправді життя набагато простіше, ніж я собі уявляю. Глянь на мене, я вже стільки років одружена з твоїм батьком, і завжди намагалася виховати тебе якомога краще, бути для тебе як найкращим прикладом. Одного дня мені набридне слухати од те теж, отож, заради неї я одружуся з чоловіком, якого присягнуся любити. Ми почнемо вимірювати наше майбутнє дім у передмісті, діти, майбутнє наших дітей. Першого року ми часто кохатимемось, другого рідше, а після третього подружжя, мабуть, згадають про секс лише раз на півмісяця, хоча до справи доходить ледве щораз на місяць. Гірше того, ми майже не розмовлятимемо я примушу себе змиритися з тим, що є, але не розумітиму, що зі мною сталося, чому я його більше не цікавлю. Чому він мене ігнорує. Зате постійно заводить мову про друзів, Не наче тільки вони і належать до його справжнього світу. Коли наше подружжя буде на грані розпаду, я завагітнію. Дитина зблизить нас на якийсь час, але потім знову все буде як і було. Я почну гладшати як ота тітка, про яку вчора говорила медсестра, а чи то позавчора? Не знаю. Я стану міняти дієти. Але щодня, щотижня, мене добиватиме моя зайва вага, яка зростатиме попри всі мої зусилля. Тоді я візьмуся до чародійних пігулок, аби знімати депресії, народжу ще кількох дітей, зачатих упродовж ночей кохання, що промайнули надто швидко, і казатиму всім, що живу завдяки своїм дітям, хоча насправді це вони живуть на цьому світі завдяки мені. Всі вважатимуть нас щасливою парою, і ніхто не знатиме, скільки самотності, гіркоти і самозречення ховається за цією видимістю щастя. І одного дня мій чоловік уперше заведе собі коханку, і я, мабуть, вчиню скандал, як ота тітка, або знову подумаю про самогубство. Але на той час я вже буду надто стара і нерішуча з двома трьома дітьми, що потребують моєї опіки. Треба буде спочатку поставити їх на ноги. А вже тоді всього зрікатися ні. Я не вченю самогубства, я влаштую сцену і попереджу його, що заберу дітей і піду геть. Як і всі інші чоловіки, мій чоловік злякається він скаже, що кохає тільки мене і що більше з ним такого не трапиться. Йому й на думку не спаде, що, якби я дійсно вирішила піти, я б не мала іншого вибору, як повернутися до батьків. І бути з ними до кінця життя, щодня вислуховуючи від матері, що я втратила нагоду бути щасливою, що він, попри свої грішки, був чудовим чоловіком і що моїх дітей травмує ця розлука. Через два-три роки в нього з'явиться ще одна жінка. Мені це стане відомо я їх побачу, а чи хтось мені розповість. Але цього разу я вдаватиму, що нічого не знаю. Я вичерпала всю енергію на боротьбу з попередньою коханкою. Сил у мене більше немає краще прийняти життя таким, яким воно є, а не таким, яким воно мені уявлялося. Мати казала правду він і надалі буде дбайливим чоловіком, а я так само працюватиму в бібліотеці, їстиму свої канапки у скверику біля театру, читатиму книжки, ніколи їх не закінчуючи, дивитимуся ті самі телепрограми, що і 10, 20, 50 років тому. Хіба що я канапки тепер жуватиму з почуттям провини, бо ставатиму чим далі гладшою, і більше не ходитиму по барах, адже чоловік мій сподівається, що я маю бути вдома і доглядати дітей. Треба буде дочекатися, коли виростуть діти, щоб день у день думати про самогубство, для здійснення якого вже не вистачатиме відваги. Одного прекрасного дня я дійду висновку, що таким і є наше життя. Не варто нічим перейматися, бо нічого у ньому і не зміниш, і я змирюся. Вероніка завершила свій внутрішній монолог і пообіцяла сама собі живою вона вілет не залишить найкраще все довести до кінця тепер, поки вона ще достатньо хоробра і міцна для того, щоб померти. Вона заснула і кілька разів прокидалася помічаючи, що навколо неї зменшується кількість різних апаратів, зате підвищується температура і постійно міняється обличчя медсестер, але завжди хтось біля неї був. Крізь зелену штору до неї долинав чийсь плач, стогін чи голоси, що тихо і рівномірно про щось перешіптувались. Час від часу звідкись долинав дзвінок, і тоді було чути в коридорі пришвидшені кроки. Голоси втрачали свою рівномірну приглушеність, ставали різкі й напружені. Коли вона чергового разу прийшла до тями, медсестра запитала Вас не цікавить стан вашого здоров'я? Я й так знаю, відповіла Вероніка. І це не має нічого спільного з моїм тілом, це те, що коїться в душі. Медсестра хотіла продовжити розмову, але Вероніка вдала, що засинає. Коли Вероніка знову розплющила очі, то побачила, що її кудись перевезли? Тепер вона лежала у величенькій палаті, до руки її ще була під'єднана крапельниця, проте решта голок і дротів уже зникли. Біля її ліжка стояв високий лікар у білому халаті, що різко контрастував з його фарбованим чорним волоссям та бородою. Поруч молодий асистент записував щось у журналі Як довго я тут? Запитала вона, зауваживши, що говорить із зусиллям, трохи не ковтаючи слова. Ви в цій палаті два тижні, після п'яти днів у реанімації, відповів старший лікар. Маєте дякувати богові, що взагалі ще жива. На обличчі асистента з'явився здивований вираз, немов останнє зауваження не зовсім відповідало фактам. Вероніка відразу помітила цю реакцію і насторожилась. Чи вона тут довше, ніж думала, чи й далі їй загрожує небезпека? Почала стежити за кожним жестом, кожним рухом цих чоловіків, знала, що немає сенсу про щось питати. Вони ніколи не скажуть правди, але вона розумна і здогадається, про що йдеться. Прошу назвати ваше ім'я, адресу, подружній стан і дату народження, попросив старший лікар. Вероніка знала своє ім'я, подружній стан і дату народження. Але збагнула, що в її пам'яті з'явилися провали, адресу свою вона пригадати не могла. Лікар скерував їй в очі пучок світла і довго та мовчки їх розглядав, асистент теж. Вони обмінялися поглядами, які нічого не означали Ви казали медсестрі, що нам не проникнути до вас у душу? запитав асистент. Може, й так, їй нелегко було пригадати, хто вона і що тут робить. Ви спали штучним сном під впливом транквілізаторів, і це могло трохи вплинути на вашу пам'ять. Але спробуйте, будь ласка, відповісти на всі наші питання. І лікарі почали ставити абсурдні запитання їх цікавили назви головних люблянських газет, ім'я поета, чия статуя стояла на головному майдані. О, цього вона б ніколи не забула. Образ прешрена вкарбований у душу кожного словенця й словенки. Колір волосся її мами, імена колег по роботі, назви найпопулярніших у бібліотеці книжок. Спочатку Вероніка не хотіла відповідати в голові у неї ще й досі панував безлад, проте пам'ять поступово почала повертатися. У якусь мить вона пригадала, що це психіатрична лікарня або живільним не конче бути послідовними. Проте, заради власної вигоди, щоб прихилити до себе лікарів і хоч так з'ясувати, що з нею, вона почала зосереджуватися на відповідях. Називаючи імена та факти, відновлювала не лише пам'ять, але й свою особистість бажання, власне бачення світу. Думка про самогубство, що віднині, здавалося б, мала зникнути назавжди, під впливом заспокійливих уколів, знову зринула на поверхню. Гаразд, сказав нарешті старший лікар. Скільки мені ще тут залишатись? Молодий потупив очі, і вона відчула, як усе зависло в повітрі. Так, ніби відповідь на це запитання відкриє нову сторінку її життя, і нічого вже не зміниш. Можете сказати, сказав старший лікар, чутки вже розійшлися між пацієнтами, і вона все одно довідається тут неможливо зберігати таємниці. Що ж, ви самі вирішили власну долю. Зітхнув асистент, зважуючи кожне слово. Тож вам краще знати про наслідки своїх учинків. Під час коми, викликаної пігулками, ваше серце зазнало невилікованих пошкоджень, стався некроз серцевого шлуночка. Не треба термінології, втрутився старший. Говоріть по суті, ваше серце зазнало невилікованих пошкоджень і скоро зупиниться зовсім. Як це? злякано перепитала вона. Якщо серце зупиниться, це означатиме одне смерть. Не знаю, які у вас релігійні переконання, але коли зупиниться моє серце, перервала його Вероніка. Днів через п'ять, максимум через тиждень. Вероніка усвідомила, що, попри професійний вигляд і поведінку, попри позірну стурбованість, молодший асистент отримував величезне задоволення від власних слів, адже вона сама заслужила цю кару. І буде тепер за старого для інших. Вероніка не раз помічала, що дехто з її знайомих говорив про певні жахіття в житті інших так, ніби щиро хотів їм допомогти, хоча насправді чужі страждання приносили їм насолоду, їм бо тоді здавалося, що самі вони щасливі, щедро обдаровані життям. Вона ненавиділа таких людей і не збиралася давати цьому молодикові нагоду її коштом заглушити власне незадоволення. Пильно глянула на нього і сказала, посміхнувшись, тоді я свого досягла. Ну, так, почулося у відповідь, але насолоди, яку мав відчути, повідомивши прикру новину, він так і не отримав.